Щодо наступного героя, то вирішив обійтись без зайвого словесного петінгу. Це знову алюзія до сексуальних заголовків у волинських ЗМІ. Переходжу одразу до справи. Сьогодні вирішив згадати про Володимира Володимировича. Якщо раптом хтось необережно подумав про бункерного чмоню, ботоксного дегенеративного царька всія немитої, навіть і не думайте. Уйла? По імені? Та ще й по батькові? Та ніколи. У Луцьку є свій Володимир Володимирович Пшебельський, депутат Луцькради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я тут нещодавно, аби освіжити пам'ять, переглянув культову екранізацію бійцівського клубу пана Палагнюка, ну, більш відомого як Чак Поланік. От там він устами розповідача каже дуже правильні речі про свободу. Цитую: «Я знайшов свободу. Втрата будь-яких надій була свободою». Кінець цитати. Ну, от скажіть мені, як людина змогла так чітко описати Всеукраїнське об'єднання? Втрата будь-яких надій була свободою. Влучніше просто і не скажеш. Я вже не буду казати про всеукраїнські сподівання від того об'єднання, що позиціонує себе як українська консервативно-націоналістична партія, а згадаю лише про локальні. Де, шановні, пам'ятник Степану Бандері у Луцьку? Де ваша активність і допомога у дерусифікації обласного центру? А де взагалі якісь ваші ініціативи? В контексті все тих же сексуальних заголовків волинських ЗМІ про полірування прутня скажу: якісь ви, бляха-муха, дорогі свободівці, імпотентними стали. І я так думав, аж поки не побачив у соцмережі допис нашого сьогоднішнього героя. Це вам, шановні, не якась групова інертність, це індивідуальна соло-активність. Щоб не розтікатись мислію по древу, коротко і по факту. Значить, мер Луцька пан Поліщук написав про початок ремонту пішохідного мосту між залізничним вокзалом та завокзальним ринком і додав для пруфу, так би мовити, трохи фото. Про якість ремонту наразі не говоритиму, це окрема тема. Що ж зробив свободівець Пшебельський? Перепостив фоточки і написав, що, мовляв, я ще у 2021-му звертався про необхідність ремонту. І тепер, типу, мене почули і нарешті міст ремонтують. Як би це політературніше сказати? О, абзац. Великий абзац. Я от що думаю, ви ще звернення підготуйте про завершення ремонту проспекту Волі після війни. Можете звернути з приводу необхідності нанесення розмітки, принаймні на центральних автошляхах міста. А загалом, просто передивіться план роботи місцевих урядників і по ньому готуйте майбутні звернення. Так точно не промахнетесь. А потім багатозначно та поважно будете повідомляти про свою ініціативність і далекоглядність. Ото про таку імітацію бурхливої діяльності, здається, колись писала Леся Українка. Щоб не плакати, я сміялась. Я ж не здивуюсь, якщо від таких вихвалянь нібито результатами своєї нібито роботи окремим виборцям пана Пшебельського, зокрема, та ВО «Свобода» загалом матюкатись захочеться. Я хоч і не депутат, але теж ще у попередніх програмах звертався до вас із закликом підписуватись на YouTube-канал «12 канал». А ти підписався на 12 канал? Якщо ні, ну, треба терміново виправляти це ганебне непорозуміння. До речі, дзвіночок, вподобайка, поширення і принаймні плюсик у коментарях автоматично перетворюється у величезний плюс до вашої карми. Точно? Перевірено. Не вірите? А попробуйте.